поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у організації вибухів в почтоматах Нової пошти в Києві та Одесі. Знайшли його в Чернівцях за місцем мешкання та доставили до Оболонського управління поліції, де зараз із ним проводять слідчі дії у рамках кримінального провадження. Під час обшуків вдома у чоловіка знайшли елементи саморобного вибухового пристрою, прилад для подавлення GSM-сигналу. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 15 років.